Науково-практична конференція з міжнародною участю «Актуальні питання неврології та нейрохірургії», присвяченої 120-річному ювілею від дня заснування кафедри неврології та нейрохірургії Одеського національного медичного університету, відбулася в Одеському центрі реконструктивної та відновної медицини. Захід викликав зацікавлення не тільки серед неврологів та нейрохірургів, але й фахівців з інших спеціалізацій – студентів та інтернів. Змішаний формат проведення заходу надав можливість охопити широке коло лікарів із всієї України та з-за кордону. У нас зареєстровано більше 100 учасників, ті, хто слухачі, і 14 спікерів. На жаль, тільки один з далекого зарубіжжя – це професор Петриконіс з Каунасу, інші зайняті. А так, географія українська у нас представлена Львовом, Івано-Франківськом, Києвом, Харківом, Запоріжжям, ну, розуміло, Одесою, так що досить широко. Теплі побажання на честь ювілярів лунали від представників ректорату, директорів університетських клінік, Центру хірургії ока, Інституту стоматології та колег з інших університетських кафедр. З вітальним словом до учасників конференції звернувся ректор Одеського національного медичного університету, академік, доктор медичних наук Валерій Запорожан. Мені дуже приємно, що сьогодні найкращі хірурги з різних куточків України, а також за кордоном, приймають участь у конференції, присвяченої 120-річному ювілею кафедри неврології і нейрохірургії Одеського національного медичного університету. З моменту утворення кафедри наукова діяльність успішно велася у різних напрямках. І дійсно, вона зробила великий внесок у розвиток медицини нашої країни. Про нашу кафедру ви всі багато що знаєте. Але деякі історичні факти ви сьогодні почуєте вперше. Думаю, вам буде цікаво. Впевнений, що і наукові доповіді на актуальні теми сучасної медичної допомоги привернуть вашу увагу. Дякую всім за бажання ділитися своїми знаннями та передовим досвідом. Я давно завідую кафедру, і саме цей вигляд кафедри ми винайшли, тому що нейрохірургія була окремо від неврології, а ми знаємо, що і неврологія, і нейрохірургія вивчають нервову систему, підходи до нервової системи. У нас з невропатологами, у нейрохірургів все спільне, крім методу лікування одного, це хірургічний метод. Тому це дуже важливо, що ми 21 рік тому за ініціативою нашого ректора Валерія Миколаївича. Саме в такому вигляді працюємо вже 21 рік. Кафедра неврології, нейрохірургії. Це важливо не тільки для нас, це важливо для студентів. Вони вивчають одночасно питання нервової системи з боку і терапевтичних методів, і хірургічних. 120-річчя кафедри неврології та нейрохірургії – це достатньо знакова подія для нашого університету. Кафедра є практично ровесником нашого університету і почала працювати як клініка практично з самого початку заснування університету в цілому. Кафедра має славне минуле, маємо стійке сподівання на те, що буде мати не менш славне майбутнє. Кафедра працює не тільки зі студентами, не тільки з інтернами, кафедра працює з лікарями і приймає участь практично у всіх видах роботи, які є в нашому університеті. Тобто це і навчальна робота, і методична робота, і наукова робота, і лікувальна робота. І це є дуже важливим, це дуже актуальним, особливо в час, в теперішній час, коли ми маємо таку стан, військовий стан, і працюємо в умовах агресії Російської Федерації на Україну. Теперішній керівник кафедри, професор Сон Анатолій Сергійович, це керівник кафедри, і під його керівництвом кафедра має серйозні здобутки і буде працювати в цьому напрямку, я сподіваюся, довгі-довгі роки.
В роботі науково-практичної конференції було презентовано доповіді з актуальних питань неврології та нейрохірургії. Своїм досвідом в аспектах військово-польової неврології поділився професор Володимир Дарій з Запоріжжя. За його даними, кількість військових з мінно-вибуховими травмами посідає друге місце з усіх поранень. І практично кожен постраждалий потребує допомоги неврологів та нейрохірургів. Професор Дарій з Запоріжжя, який має, ну, я б сказав, на жаль, але він має, можливо, найбільший досвід воєнно-польової неврології, тому що, ви знаєте, Запоріжжя знаходиться на лінії, майже на лінії зіткнення. Дуже важлива доповідь для розуміння того, що треба нам робити, коли маємо ми таких поранених. Доповідь нашого доцента Гранського Юрія Івановича теж дуже важлива. Стресові розлади. Ми живемо в стресі вже не один рік. Так, це хронічні стреси, тому підходи, нові підходи до діагностики і лікування стресових розладів – це дуже важливо. І дуже важливу доповідь з цієї точки зору нам представив наш великий друг, він друг нашої кафедри, мій особистий друг і нашого університету. Він проректор Литовського університету здоров'я, це професор Кістутіс Петриконіс. Він доповів нам про нейропатичний біль. Нейропатичний біль – це той біль, який розвивається після травми. Після травми там здавлення кінцівки, хірургічна травма, особливо хірургічна травма в таких незвичних умовах, яка зараз є у наших бійців, тому що розтрощені тканини, і виникає нейропатичний біль. Тому ми оці три доповіді так виділили. Про нейрокінематограф як один із сучасних методів, що дозволяє широко охопити такі хвороби, як інсульт, черепно-мозкова травма, хребетно-спинномозкова травма, розсіяний склероз, епілепсія, хвороба Паркінсона, Альцгеймера та інше, розповіла доцент кафедри неврології та нейрохірургії УНМДУ Юлія Солодовникова. Медична наука розвивається попри війну. Провідні фахівці обмінюються напрацюваннями, проводять наукові конференції, діляться новими методами та дослідженнями. І цей досвід вкрай необхідний сьогодні. В квітні минулого року провели із Всесвітньою федерацією нейрохірургічних товариств, членом якої я, звісно, є, провели конференцію, в якій приймали участь не тільки ми, а і наші колеги, які мають бойовий досвід. Це арабські країни, це Ємен, це Африка. І вони нам так допомагають. Тобто, на жаль, війни тривають, і такий досвід є. Тепер у нас є досить великий досвід. Так що, чи змінились ми? Ми всі змінились. Головне, що ми українці, в цьому ми ніколи не змінимось. Кафедрі неврології та нейрохірургії УНМДУ виповнилось 120 років. Що ж до інтриги про нові історичні факти, виявляється, кафедра носила іншу назву і відкрилася на 2 роки раніше, ніж вважалося. Ми не мали перших джерел і гадали, що вони не зберіглися. Виявилося, що ми просто не там шукали, і архів медичного факультету, він так і залишився в архіві Великого університету, тому історія нашої кафедри залишилась в архіві «Альма-Матер». Ми стали старшими на майже 2 роки. На жаль, в нас нема точної історичної спогадання, коли було проведено перше заняття, але оскільки амбулаторія почала працювати і приймати цих хворих, і це вже був навчальний рік, ми вважаємо вважати дату 10 жовтня 1903 року датою днем народження нашої кафедри. Нам вдалося знайти точний огляд викладання на нашій кафедрі та також цікаві факти щодо обладнання клініки. Нам вдалося, перш за все, з'ясувати той проміжок часу, який не мала кафедра власної клініки, де вона перебувала, як проводились заняття, як проводились семінарські та практичні заняття, а також співвідношення між душевними та нервовими хворобами.
Скільки славетних сторінок імен вписано в історію української та світової медичної науки представниками найстарішої кафедри неврології та нейрохірургії найстарішого медичного закладу вищої освіти країни – Одеського національного медичного університету. Вітаємо ювілярів!